Привіт знову на телеканалі Київ. Отже, одразу після новини новин спорту ми продовжуємо, приймаємо естафету, спілкуємося у нашій студії, піднімаємо вкрай важливі теми. Будемо таким чином і в такому форматі спілкуватися до моменту того, як депутати Київської міської ради вже нова каденція отримують посвідчення. Я єдине нагадаю, що в неділю ми з вами підемо на виборчі дільниці. Ми будемо обирати у другому турі міського голову. Зокрема, такі вибори відбуваються у 35 містах. Прошу на неділю з 8 години ранку телеканал Київ традиційно готує телемарафон. Я його буду розпочинати. Зранку будемо з вами працювати. Він буде працювати у прямому ефірі. Отже, ви матимете нагоду телефонувати, ставити свої питання. І з моменту, а це відбудеться на початку грудня, десь як тільки запрацює нова каденція Київської міської ради. Ми у цій порі, я вас дуже прошу звертати на це увагу. Повернемо проект депутатська приймальня. Це буде пізніше. Але попереду маємо кілька тижнів і продовжимо спілкування, піднімаємо різні теми. Прошу, будь ласка, шановні глядачі, продовжуйте так само, як і попередні ефіри, телефонувати, ставити свої питання. В нашій студії ми вже говорили на цю тему. Це відбулося десь півтора місяці тому, середина вересня це було. Край важливі питання піднімали, ви активно телефонували. Ми говорили про рідне господарство України. Ось сьогодні продовжимо цю тему. Готові вас почути, тому прошу. Телефон прямого ефіру залишається незмінним. І так само, як було і зранку, і протягом цього дня, 223-09-71. Дуже рада вітати у нашій студії. Сьогодні це Павло Гузденко, перший заступник голови Державного агентства рибного господарства України. Досить потужно працює сайт Державного агентства рибного господарства України. Ви знаєте, що я постійно на цьому акцентую увагу. Якщо інтернет-ресурс гарно працює, то є сенс все-таки, якщо є потреба, особливо хто має відношення до рибного господарства і хто хоче дізнатися більше інформації, користуватися інтернет-порталами даних агентств. Всю інформацію ви можете побачити. Досить велика кількість інформації. І на цьому ж сайті також є окремий такий лінк, якщо можна назвати, де йдеться інформація про нових патрульних, про тих, хто все-таки буде оберігати рибу, як би це просто не звучало. Ми знаємо, що в цій системі мають відбуватися зміни, як це відбувається. Навіть на сайті можна подивитися, як подавати заявку. Чому пригадала цей момент? Тому що якраз Павло Гвозденко на сьогоднішній день опікується, ну, всі теми піднімаємо, але він опікується саме напрямком також нових патрульних, тому з цього будемо десь розпочинати і всі питання обговоримо. Дякую, що ви з нами. Всі починаємо телефонувати. Прошу. Павло, дуже рада бачити. Доброго дня. Добрий день. Дійсно, зараз ми з вами продовжуємо і говорити, але я хочу, якщо ви не проти, все-таки у нас величезна проблема, це ми говоримо постійно, що має бути зменшена кількість браконьєрської риби. Це дуже важливо. І от нещодавно очільник Державного агентства якраз рибного господарства України, пан Ковалів, зазначив, що запровадження обов'язкового сертифікату походження риби, воно призведе до того, що буде зменшення кількість браконьєрської риби. Будь ласка, коли оцей відповідний сертифікат, він запрацює? Я так розумію, що поки що ж він ще не працює, от до кінця 2015 року він буде запроваджений? Прошу. Дивіться, насправді ми зараз дуже активно працюємо над цим питанням. Ну, це одне із таких у нас дуже важливих питань. От, і я думаю, що найближчим часом, ну, в крайньому разі, на початку року, так точно цей сертифікат вже буде працювати. А що він дає, цей сертифікат? Яким чином це зменшить дійсно кількість браконьєрської риби? Тут дуже важливо. Тому що в нас ж якісь документи все одно там в інших напрямках галузях хтось щось випрацьовується, і ніби непогана ідея. А воно все одно не працює, як би хотілося. Прошу. Дивіться, що стосовно сертифіката. Він, наприклад, змоделюємо ситуацію. Тобто промисловик виловлює рибу на водоймі. Потім він для того, щоб, скажімо, далі її реалізувати, він мусить виписати цей сертифікат на реалізацію. І, відповідно, подальша доля цієї риби, вона буде чітко відстежуватися. Тобто по цьому сертифікату відбуватиметься подальша реалізація. Скажімо, якщо зараз можна реалізовувати рибу на ринках там, без будь-яких там, в принципі, документів, просто достатньо дозволу там, на ведення підприємницької діяльності, то без цього сертифіката реалізувати рибу буде неможливо. Неможливо. Це буде протизаконно. Відповідно, це можна буде і покарання отримати, я так розумію. Абсолютно як буде вірно. Відповідно, так? Так. Я так розумію, що яка практика в країнах Європейського Союзу запроваджена вже давно? Фактично це запозичено з їхнього досвіду. Так, абсолютно вірно. Так. Ми готові далі вас чути. Шановні глядачі, вже починаємо приймати ваші дзвінки. Якщо є зараз задоволення, давайте, бо я хочу перейти до Петру. Є, говоріть ви, ми продовжимо, говоріть. Добрий день. Добрий день. У мене от такий вопрос. Муж любитель рибної ловлі. Ну от пішли слухи, що вроде нужно какие-то сертифікати. От любительська, просто там на спінінг, на удочку, при нерісті. От коли і як, яке зараз положення нове? Це любительська риба. Об'ясніть, будь ласка, потрібно ли звичайному обивателю просто віддихнути на річці з удочкою або зі спінінгом?
на Дісні, на Дніпрі. Ми зрозуміли. Дякую. Так, дякую за питання. Значить, дивіться, ситуація наступна. На сьогоднішній день для того, щоб рибалити там як любитель або як спортсмен, не потрібно ніяких дозвільних документів для цього. Просто є чіткі норми, які це регулюють. На одну вудочку може бути піймано не більше 3 кілограм риби. Тобто це регламентується чітко, не більше 3 кілограм і все. Можна рибалити в будь-яких місцях, є достатньо, всі водойми відкриті для цього. Тому може, трошки переплутали, от 10 вересня, нагадайте, промисловий вилов риби, так? Особливо частина, це, я наскільки знаю, Київ якраз став пілотним. Оцей заборонений. Нагадайте про це, можливо, якраз поплутали. Любительського це не стосується, а ви нагадаєте, що з 10 вересня, які документи забрали? Значить, дивіться, в нас відбулося розмежування так званого любительського і спортивного рибальства від промислового. Тобто в нас зараз чітко визначені зони, де можна рибалити, скажімо, тільки любителям і спортсменам. В цих місцях заборонено рибалити промисловикам. От. Але любителям і спортсменам можна рибалити на всій водній гладі, тобто без перешкод. Єдине, чому це виникло питання, тому що дуже часто жалілися наші любителі, що біля берега закидуєш вудочку, вона чіпляється, як правило, гачки чіпляються велику кількість сіток, які поставлені там. В деяких випадках були поставлені, скажімо, промисловиками, а в деяких випадках браконьєрами. На сьогодні, якщо такі сітки бачать любителі чи там спортсмени, так, вони можуть чітко розуміти, що це є порушення законодавства, що ці сітки або належать браконьєрам, або ж цими порушниками являються промисловики. Вони мають повідомити про це зразу вже органи рибоохорони, і відповідно буде складений протокол про ці порушення. От, про охорону, про рибних патрулів. Дуже важливо, зацитую, повний перезапис органів рибоохорони та створення рибного патруля є базисом для всіх реформ із відновлення рибного господарства України. Вже запущені реформи та ті, що ще чекають на свій запуск, ніколи не запрацюють у житті, якщо у галузі не буде ефективної системи контролю. І це дуже важливо, тому що може бути все добре, класно написати, все можна затвердити, але людський фактор ніхто ніколи не відміняє. Те, що відбувається у цій галузі, я думаю, що тут якраз корупція на кожному кроці. Ну, це правда, як би це не було. Тому питання охорони, рибний патруль, це напрямок, який ви опікуєтеся. Будь ласка, попрошу, ви нам про це більш детально розкажіть. І хто ці рибні патрульні? Хто вони? Хто це можуть бути люди? Вони мають якийсь досвід, мали, по-перше. Чи можуть бути це люди, вибачте, старої формації, які вже працювали у системі рибної охорони, але ну от вирішили продовжити цю справу. І, можливо, на них не було там ніяких нарікань або навіть якихось доган серйозних. Чи вони зможуть бути рибними патрульними? Прошу. Рівень довіри у населення до теперішніх рибних інспекторів. Да? Інспектори, слово забуло. Раніше це були рибні інспектори, тепер це... Прошу. Він є надзвичайно низьким. Чому? Тому що, по-перше, розведено велику кількість корупції, зловживання службовим становищем. Тобто люди дуже невідповідально, в основній масі, дуже невідповідально відносяться до своєї роботи. Є великі спокуси стосовно того, що якщо ти зловив браконьєра, то можна від нього взяти так звану мзду і це його залишити в спокої, дати йому можливість рибалити. От, відповідно, створюються такі схеми незрозумілі, де фактично ці рибінспектори зловживають службовим становищем і заробляють собі кошти. От, і ми, скажімо, почали шукати виходи з цієї ситуації, почали аналізувати, чому саме така проблема виникла. Перше, це катастрофічно низький рівень заробітної плати. Друге, це погане матеріально-технічне забезпечення, погане забезпечення паливомастильними матеріалами. Скажімо, для прикладу, для того, щоб... А скільки інспектор? От нагадайте, ми вже озвучили це. Рівень зарплат у теперішнього рибінспектора 1500 гривень в місяць. Ви розумієте, що на такі кошти... Ну, я вибачаю, що так кажу, але зрозуміло, що... Тобто, такі люди, вони будуть, ну як би це не було, вони будуть шукати додатковий заробіток. Абсолютно вірно. Не виходячи з рамок, з меж своєї роботи, своєї, да? Вони будуть це шукати ось
Те, що під ну, ну їм дають в принципі живі гроші, а тут місяць відпрацюй, ходи там по цих вистежуй браконьєрів, по ночах не спи і патрулюй в холод, в дощ, незалежно який цей, яка погода, вони мають патрулювати водойми і цей. І зрозуміло, що от виникає така спокуса досить велика, щоб взяти гроші сьогодні вже. От і в принципі. Оці фактори, я ще не сказав за те, що в нас і забезпечення паливомастильними матеріалами надзвичайно слабеньке. Тому для того, щоб людині працювати цілий місяць, їй потрібна велика кількість цих паливомастильних матеріалів. Те, що зараз виділяється, це фактично на один день роботи. От, результати, звичайно, також вони від цього не покращується. Ми зараз прослухаємо нашу додзвонюючу, але продовжимо саму тему цю ще. Говоріть ви в ефірі. Да, алло. Добрий день, говоріть. Здравствуйте. Добрий день. Это вас беспокоит из Чернігівської області. Так. Я от був на Київському водохранилищі на рибалки. І там приїхали три бригади з Ізмаїлова, Одеська область. Вилавлюють рибу, так ставлять сеті по 5 кілометрів в сеті. І сеті 22 очко, 24, 26 мелкою рибу. Це що? Це убійство, це здівательство. А вони ж там стоять тако харі, їдять, да і все. Дякуємо, зрозуміло. Дякую за питання. Дякуємо, дякуємо. Значить, ну тут хотілося б, звичайно, щоб людина залишила більш детальну інформацію стосовно цього факту. Ми однозначно перевіримо, що там відбувалося. От, не зрозуміло, на жаль, я не знаю, в ефірі людина чи ні вже. Ні, вже не в ефірі. Але я дивилася знову ж таки на сайті, коли повідомляють напряму, є телефон гарячої лінії, телефон так, гарячої і він на сайті лінії є. Розміщений на сайті. І я знаю, що там навіть подяки ви окремим особам, які зателефонували, не побилась. Там якраз киянин, якому теж повідомив про такі вилов незаконний і було вчинено певні заходи. Тобто такі можна звертатися, от, але більш детальну всю інформацію надавати, да? Обов'язково більш детальну інформацію по телефону гарячої лінії ви можете. Можете в будь-який час доби дзвонити, повідомляти. Давайте, набирайте його на екрани, асистенти режисерів. Ну, це прямий ефір, бачите, добре, що цю інформацію під рукою. 486-44-24. Напишіть гаряча лінія, щоб не поплутали з телефоном прямого ефіру, бо зараз почнуть телефонувати одночасно. Записали, встигли? Набирайте на екран, будь ласка, а телефон прямого ефіру в нас періодично буде з'являтися, ми від вас чекаємо запитань. Давайте продовжимо. Так, а хто ці будуть нові патрульні? Хто ці люди? Я вас дуже прошу. Ну, знаєте, часто можна зараз порівняння почути, коли говорять про рибних патрульних. Це як, ну, десь на кшталт, от була міліція, стала поліція. Тепер так само і тут історія. Ну, подібно, я розумію, що різниця є суттєва, але прошу, хто ці люди? Насправді, ви дуже влучно відмітили. Нас надихнула реформа в органах МВС і створення поліції. Ефективна реформа, я вважаю. От, і ми на сьогоднішній день дуже тісно співпрацюємо із реформаторами із МВС, із ідеологами реформи поліції. І вони нам допомагають в питаннях, як розробки програми навчання, підказують, які потрібно пройти там кроки, як краще що зробити, де не скажімо, не повторити їхніх помилок, якщо вони були. Тобто вони дуже нас активно консультують, дуже велике їм за це дякую. От. І що стосується нашої вже більш конкретної реформи, значить, який має бути новий рибінспектор? Він, по-перше, має бути з незапланованою репутацією. Тому що ну, основна маса тих інспекторів, які працюють сьогодні, ну, на жаль, вони мають дуже багато в своєму активі різних там зафіксованих порушень. Тому... Ну, хоч по комусь відкрита кримінальна справа? Ну, скажу насправді, що за час, коли ми от вже почали працювати в рибагентстві, ми дуже багатьох звільнили. Ви з липня долучилися до цих процесів, з липня, так? З цього року, так? З липня цього року, абсолютно вірно. Ми дуже багатьох керівників в першу чергу звільнили. От, звичайно, є велика проблема в тому, що як тільки починаються якісь службові розслідування по тих чи інших людях, зразу ж чомусь всі починають хворіти, йдуть на лікарняні, і в нас прям була епідемія, можна сказати, з хворобами. Тому це велике проблемне питання. Ну, тим не менше, ми активно рухаємося до своєї мети. Є концепція реформування галузі, яку
Є якісь чіткі критерії, там досвід якийсь певний на інших посадах? Чи це має бути, ну, скажімо, вік є? От, чи все одно ж якось виписували критерії? Репутація – це зрозуміло, це на першому місці. Але от якісь такі особливості, щоб зараз, можливо, нас хтось почує і захоче теж долучитися до цих процесів? Значить, стосовно віку, це має, оскільки в нас вимога вища освіта обов'язково. Обов'язково, так. Тому що це держслужба. От, відповідно, це... Я говорю, що патрульні – це теж є держслужбовцями, вважаються. Абсолютно вірно. Патрульні – це держслужбовці. Тобто вік, ми вважаємо, що це від 21 року. От, обмежені якісь вікові там ми поки що не виставляли, і не знаю, напевно, і не будемо виставляти. От, інший такий критерій для нас важливий, ми вважаємо, що наш... Рибінспектор має бути достатньо фізично підготовлений, добре фізично підготовлений, тому що робота тяжка, навіть небезпечна, я би сказав. От, відповідно, ми плануємо перевіряти рівень фізичної підготовки наших претендентів. Ми плануємо також провести різні тести. От, там, дівчат такі... будете брати? Ну, якщо будемо, буде відповідати. Будемо, тобто, якщо будуть бажаючі. Я думаю, якщо в органах поліції можуть працювати, в органах МВС дівчата, чому би ні, чому би в нас. Тобто тут не стоїть на заваді, це, так? Я думаю, що не стоїть абсолютно. Тобто, але вже є звернення від тих, хто хотів би спробувати себе в якості? До нас вже звертаються досить активно, тому що ми анонсували вже давно, в принципі, що буде така проводитися реформа. Але ми чекали, звичайно, погодження. 30 вересня на Кабміні було погоджено постанову про ліквідацію органів рибоохорони діючої. От, буквально на днях вже цю постанову було підписано прем'єр-міністром. І ми зараз її чекаємо оприлюднення на офіційному віснику. Так, є в нас додзвонювач, говоріть. Ви в ефірі. Алло? Ви в прямому ефірі, ми раді вас чути. Добрий день. Пане Павле, скажіть мені, будь ласка, чи має право людина, яка взяла, чи може це група людей, яка взяла в оренду озеро, чи вони мають право спускати, чи якісь там через 2-3 роки спускати воду в цьому озері і виловлювати рибу? Такий прикрий випадок я бачила, це Макарівський район, недалеко від Клавдієво, там в лісі таке було озеро величезне просто. Така красота, прилітали лебеді. Там, я думаю, що в очереті жили і інші якісь істоти, не будемо казати так, і ті нутрії, може, і ще хтось. Ви знаєте, я побачила оцю яму, я думала, просто мені буде шок. І вже настільки вже українці, я не знаю навіть назвати, як їх можна було. Хоча б мальок лишили б пів метра води тієї. Хто буде відповідати? Це, я не думаю, що це тільки їх була привілея от, користуватися цим озером. Я вам дуже вдячна за відповідь. І хотілося б, щоб ви поставили на контроль це питання. Ми вам дякуємо. Дякуємо вам. Дякую за питання. Я вас попрошу залишити в студії контакти, де саме це відбувалося. Вона залишила. Молодець. То я таке, вибачте, так, але я таке люблю. Але не просто коли голослівне зателефонували, потім нічого не залишили і кажуть, що навіщо залишати, нічого не зроблять. А навіщо тоді телефонувати? Молодець, що залишили координати, ми тоді вам все передамо, так? А ви тоді візьмете під контроль. Я хочу прокоментувати обов'язково. Ситуацію, виникнення таких ситуацій. Дуже часто, сама процедура, так? Тобто людина отримує всі необхідні дозвільні документи на оренду тієї чи іншої водойми, якщо там є гідроспоруди, відповідно на гідроспоруди. І маючи на руках оці всі документи, людина може займатися вже фактично використовувати цей водний об'єкт для цілої аквакультури. Тобто запускати туди мальок, вирощувати його. І коли приходить час уже робити облов, відповідно вона має це право робити. От. Тому тут в даному випадку необхідно перевірити законність взагалі використання цієї водойми, чи там є договори оренди, чи вони правильно там складені, чи здійснювали всі необхідні платежі за цей час. От, якщо там все в порядку, то в принципі вони мають право це робити. Тобто по технології, технологія передбачає спуск води для того, щоб зібрати рибу, потім знову відбувається... Якщо по технології було зроблено. Абсолютно вірно. Потім знову запускається вода в водойму і аналогічно повторюється цикл. От. Необхідно перевірити, я думаю, що ці дані ми перевіримо обов'язково, я дам доручення, щоб подивилися, чи саме на цій водоймі це було зроблено згідно нашого діючого законодавства, чи не було порушено.
А як швидко вдається реагувати? От, ну, не в столиці, а в мене десь там в регіонах. Наскільки швидко можуть відреагувати на ту чи іншу подію? От зараз щось, ну, вночі щось відбувається, люди помітили, зателефонували. Це ж одразу прийде, ну, на сьогоднішні інспектори, я так розумію, і почнуть якось вирішувати ситуацію. Наскільки швидко це відбувається? Щоб дійсно це стало, знаєте, в момент от, на гарячому спіймати. Так, я розумію ваше питання. Насправді дуже важливо, щоб чим швидше буде ну, відреаговано на це питання, відповідно, тим швидше буде там і складено протокол, і затримано правопорушників, якщо там викликати можна міліцію, якщо там серйозні порушення. Значить, ми намагаємося зараз, звичайно, реагувати набагато швидше, ніж це було раніше. От, але все-таки нам багато в чому не дозволяє той же рівень технічного забезпечення, відсутність паливомастильних матеріалів. От. Але саме на ці оперативні групи реагування ми намагаємося забезпечувати їх по максимуму. А що у нас там відбувається? Ви рецепт, як приготувати смачну рибу, розповідаєте редактору? Не робіть так, я ж десь жартую. Але щось так, 3 хвилини. Говоріть тепер в ефірі, що було там. Ви в ефірі, говоріть. Алло. Говорю. Так. Дивіться, от зараз дуже багато людей, це з Хмельницької області вам дзвонять. Організовуйте такі, будемо. Клуби, спільноти, безхозні ставки беруть, ну не в оренду, а зариблюють їх. Господи, я зараз не вийду. Ну і ловлять там. Яка правова база? Це ми зрозуміли. Я так розумію, вставок або ще в озеро, там, коли штучно, да? І що? Рибу тобто запускають без, і потім виловлюють. Без оформлення відповідних документів. Да. І, ну, це є правова база. Це для порушення, звичайно, якщо ви володієте такими фактами, будь ласка, повідомляйте на нашу гарячу лінію. Ми ще є питання, але ви якось швидше говоріть, ми вас не розуміємо. Дуже довго. Говоріть ще одне своє питання, підказують редактори. Говоріть. Друге питання. Друге питання. Це браконьєрство достало електроудочники, сіті і проче-проче. Де в районних цих телефони, реклама рибін сіті, куди можна звернутися? Це ми зрозуміли, все правда. Ми далі чекаємо. Конкретне питання і дуже чітко. На екранах буде з'являтися періодично телефон гарячої лінії, куди можна звертатися. Він періодично з'являється і в нас зараз з вами. Зараз пане Павло дасть вам відповіді. Я вас дуже попрошу, шановні глядачі, більш чітко ставити запитання. Прошу. Павло, прошу. Ще раз повторююсь, якщо є конкретні факти порушення, які ви знаєте, десь там стоять сітки, десь є конкретно працюють браконьєри, будь ласка, на гарячу лінію, яка цілодобово працює, звертайтеся. Відповідно, зразу вже буде реагування, буде виїжджати група, яка буде ці правопорушення оформляти і складати відповідні протоколи, притягувати цих порушників до відповідальності. Телефон буде з'являтися. Що стосовно, хотів би... Там ще було перше, ми почали, я вас перебила, бо в нього було друге питання, щоб не чекали, не займали лінію. Щодо того, коли штучне озеро, правова база, коли рибу запускають, а потім вже її виловлюють. Ну, документи ж мають бути, які б давали. Обов'язково. Має бути договір оренди на земельну ділянку і водний об'єкт, і відповідно договір, якщо там є гідроспоруда, договір на гідроспоруду. Тобто, якщо є ці всі документи, тоді відповідно людина може займатися, використовувати цей об'єкт для цілої аквакультури. Якщо немає документів? Якщо немає документів, це порушення, відповідно, повідомляйте про ці порушення, ми будемо перевіряти і притягувати таких людей до відповідальності. Так, у нас є додзвонювач. Говоріть ви в ефірі. Здравствуйте. Добрий день. Добрий. Скажіть, ви займаєтесь тільки браконьєрами, або ви відследжуєте добичу піска значить, на нерестилищах і будівництво дач, які теж відражаються на рибі? Спасибо. Так, дякуємо, зрозуміло. Значить, стосовно добування піску, тобто
Звичайно, при добуванні піску відбувається, в принципі, частково гине риба, в залежності від того, які об'єми цього піску дістаються. Для того, щоб офіційно здійснювати видобуток піску, необхідно мати всі дозвільні документи. Також до нас надходять дані документи з інформацією про те, яка шкода, для цього, для риби відбувається, скільки риби гине. Відповідно, там чітко викладені цифри. Наші спеціалісти перевіряють цю інформацію. Якщо там вказана якась неадекватна, занижена цифра, ми не погоджуємо ці проекти. Тобто відправляємо на допрацювання. Така ситуація. Що стосовно самої роботи цих земснарядів так званих, то, звичайно, наші спеціалісти, наші рибінспектори при патрулюванні водойм, вони мають право перевіряти, в принципі, законність видобування цього піску. Хоча це питання не зовсім наше. Не зовсім ваша компетенція, але все одно вони цей процес можуть вже ж правильно і далі теж, тому що це ж незаконне намивання піску теж має каратися. От хочу би все одно за браконьєрство. Досить суттєво. Я не кажу, що людина, яка прийшла і зловила любительська риболовля, зловила на 3 кілограми, а 3 кілограми – 100 грамів. Вибачте, це зрозуміло. Ну, це інша історія. Коли тонами і те, що іноді робиться, якщо б когось, вибачте, кримінальну відповідальність притягнуло, напевно, щоб ситуація теж десь зрушилася в місці. Ну, погодьтеся. Може не погодитись, не знаю. Тому що одна справа – звільнити там з роботи і догану зробити, а інша справа – все-таки покарати реально. Ми чекаємо ще дзвінки. Знову є дозвонювач. Говоріть. Але по дорозі на Круглик з Васильківської траси є прекрасне озеро. Нібито завод Антонова його собі прихватизував, оточив, написано купати заборонено, людей пускають купатись тільки за гроші, за 5 гривень. І дачники не можуть туди самі, коли які дачі побудували. І останнє, прямо на березі зараз будуються нові дачі. Чи це не вплине на водойму? Там і нутрі, там і рибка, там і все. Все, ми зрозуміли. Ми зрозуміли. Ну, звичайно, тут у всіх громадян має бути рівний доступ до водойм. І, так би мовити, якихось приватних водойм, приватними можуть бути тільки водойми, які невеликі по площі, там, до 3 гектарів, так? А всі інші водойми, вони, в принципі, для загального користування. Тому обмежувати якось доступ, вони не мають права. От. Потрібно розбиратися конкретно з кожним питанням, для яких цілей взагалі взялася ця водойма в оренду, чи є взагалі, в принципі, ці документи дозвільні, необхідні. Тому залишайте інформацію, також будемо перевіряти. Дякую. Так, чекаємо. Ну, давайте там запуск рибки. Такі питання, реформування. Ну, я вас дуже прошу, більш уважніше все-таки. Є додзвонювач? Говоріть, будь ласка. Ставте своє запитання, ви в прямому ефірі. Відійдіть від телевізора і ставте своє запитання. Алло, алло. Говоріть. Алло, скажіть, будь ласка, у мене таке запитання. У мене є відповідний досвід в правоохоронних органах. Так. Але вік у мене 50 років. Чи маю я право влаштуватися зараз на роботу на сьогоднішній день в Держрибагентство? Супер, дякую. От такі питання. Чекаю, сижу, ну коли будуть? Прекрасне запитання. Може така людина з досвідом... Рибний патруль, можливо, стане в складі, була, працювала. Прошу. Дивіться, в принципі, в нас будуть певні вимоги, я казав, щодо стану фізичної підготовки, щодо там проходження тестування. Якщо людина успішно зможе ці всі етапи пройти, зможе на засіданні конкурсної комісії правильно відповісти на всі питання, які будуть задаватися, і доведе, що він кращий, ніж інші претенденти, чому би ні. Тобто ми не ставимо якихось заборон. Чинне законодавство дозволяє всім вільно подавати свої заявки, якщо вони відповідають тим критеріям, які висуваються. Тобто є вища освіта, є, скажімо,
в принципі, і ну, вік від 21 року. То, і, так. Ми продовжуємо про рибний патруль. Нагадуємо, що 30 вересня Кабміном було схвалено рішення ліквідації, повної ліквідації на сьогоднішній день органів рибохорони в Україні і створення нового рибного патруля. І я, наскільки розумію, що в новому рибному патрулі, оце дуже важливо, адміністративного персоналу, як такого, буде менше. Правильно я зрозуміло? Тому що ну, ми часто не можемо зрозуміти. Здавалося б, величезна кількість людей все одно працює, але якось вони на місці, ну, працюють в кабінетах, вибачте. І так само. Мені здається, що все-таки рибний інспектор, а це типові тепер це буде рибний патруль, він має бути не в кабінеті, а на водоймі, вибачте, і там робити свою справу. Зменшиться кількість адміністративного персоналу, а натомість рибних патрульних. Їх буде така сама кількість, як було інспекторів, чи все-таки їх буде більше чи менше, прошу. Значить, на сьогоднішній день у нас по штату було порядка біля 1800 працівників в органах рибоохорони. Це всіх і адміністративних? Всіх адміністративних, в тому числі. Так. З них лише 500 там, з копійками, тільки реально ті рибінспектори, які працюють на воді, які роблять показники і виявляють порушників. В нашій ідеї, що ми зараз плануємо зробити? Для того, щоб більш ефективно проводилася робота на водоймах, збільшуємо кількість наших рибних патрульних до рівня, ну, в ідеалі, до 800 чоловік. Це на всю територію України. От. А кількість адміністративно-управлінського персоналу значно скорочуємо. Тобто максимально оптимізуємо кількість. За рахунок цієї оптимізації виплачуємо заробітну плату. Зараз не рахуємо Крим. Правильно, я так розумію, тоді була б більша потреба. Ні, це я зараз чітко без Криму, без анексії, без... Ну, я зрозуміла. Тобто це реальна ситуація, яка на сьогодні. Тобто ми зараз робимо цю оптимізацію, за рахунок оптимізації ці фонд заробітної плати збільшується, будуть виплачуватись преміальні. Щоб було розуміння, значить, плануємо до рівня там 4, в ідеалі 6 тисяч гривень вже найближчим часом довести рівень заробітної плати. Так, у нас є додзвонювач, говоріть, будь ласка. Ставте своє запитання, будь ласка. Я, ви мене не поняли, моє питання по поводу водойому, який дають, це спільнота бере. Це не просто заклад водойому, це для любительської рибної ловлі, а не цією функцією, цією прибилі на цьому водойому. От люди дають такі водойоми, по 100 чоловік організовуються, по 200 там. А, ви хочете взяти... Все, зрозуміло. Все, зрозуміло. Вони, все нормально, хочуть спільнота, хоче взяти таку водойму для того, щоб ну, тут якусь господарську справу вести, так розумію, да? Це буде? Так. І що для цього потрібно? Насправді, в нас в Україні є дуже багато водойм, які можна взяти в оренду і... Ми зараз дуже активно працюємо над тим, щоб створити електронний реєстр водойм, де в ідеалі людина, скажімо, через комп'ютер, зайшовши на наш сайт, зможе вибрати область, яка її цікавить, вибрати район, конкретну водойму, клікнути по ній мишкою і побачити наявно, що там робиться на водоймі. Тобто, чи є там якийсь, скажімо, орендар, чи є там, наприклад, можливість рибалити. Чим взагалі там займається цей орендар? Чи він вирощує там рибу для цілої аквакультури, ну, взяв водойму для цілої аквакультури, чи те, там взагалі для якихось інших цілей ця водойма була взята? Тобто, побачивши, що, наприклад, немає там орендаря на тій чи іншій водоймі, звичайно, можна ж подавати заявки і отримувати в оренду цю водойму. От така ситуація. Так. Так що в нашому випадку, я думаю, що слухач, якщо його конкретно якась водойма цікавить, він може звернутися або до нас в рибагентство, або може звернутися до органів місцевої влади, які цими питаннями опікуються, і до сфери управління, яких належать ці водойми. Так, у нас є додзвонювач, це крайній дзвінок на цю частину прямого ефіру. Говоріть. Алло. Добрий день, говоріть, будь ласка. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Мене цікавить таке питання. У нас прекрасне озеро Світець, так? І там виходить, що буквально 5 до 10 людей скуповують рибу в тих, хто її вилавлює, і 5-10 людей тих називається цією рибою, яка в Світязі, яка
ні налогів на них, uh-huh. нічого. І виходить, що 5 людей наживаються на такому прекрасному озері, і дуже часто, густо, вони і це озеро і занепадає воно, нічого там для нього не робиться, така краса, таке чудо. А 5-10 людей наживаються отою рибою, щось треба з цим робити, бо вже ми там маємо дачу і розмучаємося вже 15 років і не знаємо, куди звертатися. І коли хтось з тим світлом почне щось робити, з тим вилавлюванням, з тим торговлею незаконною, і з тим всім, що там виробляється. Дякую. Значить, дивіться, Шацькі озера – це природно-заповідний фонд. Я сам із Волинської області, тому мені дуже знайоме озеро Світязь, дійсно прекрасне озеро, перлина нашого краю. Вам пощастило. Ну, от, дійсно, там є такі проблеми, я за них чув, і ми зараз рухаємося, дуже активно ведемо переговори із Міністерством екології стосовно того питання, як ми можемо там діяти на природно-заповідному фонді. Тобто там дійсно є проблематика певна, і ми про неї знаємо. Так. А коли все-таки ми можемо говорити, що, зрозуміло, ми вже і ви згадували, я згадувала про повну ліквідацію все-таки органів робоохорони в Україні, а коли ми можемо заговорити, що патрульні запрацюють? Ну, в реаліях, так, щоб, я розумію, що мають бути ще постанови і так далі, але в реаліях, щоб ми розуміли, що ось вони починають працювати і система починає мінятися вже зсередини, не лише, скажімо так, у прийнятих пунктах реформування, а вже в реаліях, прошу. А значить, для того, щоб все, ну, фактично ми вже готові до того, щоб почати приймати документи на конкурс, щоб люди вже проходили тестування необхідні, тобто все в нас вже готове, але згідно діючого законодавства, ми маємо дочекатися офіційного опублікування цієї постанови про ліквідацію, і тоді можна сказати, що пішов старт офіційний. От. Але всі, хто бажає, наприклад, поучаствувати в даному конкурсі, готуйтеся. Найближчим часом, я думаю, вже буде оголошено офіційний конкурс, можна буде як на офіційному сайті нашому заповнювати анкету, так і, в принципі, і приносити власноруч, і заповнювати документи в нас в Держрибагентстві. Дуже рада була знайомству. Дякую за спілкування. Всім глядачам дякую, хто телефонував. Павло Гвозденко, перший заступник голови Державного агентства рибного господарства України, був гостем. Сьогодні зустрічаємось, особисто я з вами зустрічаюся завтра о 1-й годині. Завтра повноцінно працюємо. І о цій порі будемо говорити про працю. Ну, насправді, у нас буде голова Державної служби праці. Я нагадаю, що у першому читанні Трудовий кодекс проголосовано депутата Верховної Ради України. От завтра все стосовно праці, тому прошу, будьте з нами, не перемикайтеся.